будь ласка. Ну, насправді, порушення можна поділити на декілька груп. Є порушення, які є умовно традиційними для України, а є порушення, які пов'язані з тим, що вчергове ми змінили систему виборів і змінили її прямо напередодні самих виборів. І ані Центральна виборча комісія, при всій повазі до Юрія Романовича Мірошниченка, ані територіальні комісії, ані дільничні комісії насправді не знають, як застосовувати закон, раз. Плюс, до речі, на це наклалася абсолютно неконституційна зміна меж районів, ліквідація районів і створення нових районів. Ми зараз отримали величезні райони, де по 720 дільниць у нас є. І тому порушення викликані в тому числі і тим. Я думаю, що основним порушенням, яке буде в день виборів, це буде або аномальна кількість бюлетенів, які будуть визнані недійсними, тому що люди не будуть знати, як заповнювати... Заплутаються. Аномальна просто це скільки? Ну, аномальна – це більше, ніж зазвичай. Це більше, ніж зазвичай. Або люди взагалі не будуть ставити цифру навколо, ну, біля колонок. Тому насправді дуже добре, що Центральна виборча комісія працює цілодобово і робить спробу роз'яснити людям систему виборів, роз'яснити людям, що треба робити для того, щоб ви несвідомо не зробили порушення і не зробили свій бюлетень таким, що він не буде врахований. Дуже важливо, але дуже важливо, щоб люди правильно заповнили бюлетень, щоб цей бюлетень, щоб голос кожного було враховано під час виборів, і дуже важливо, щоб люди на вибори прийшли. Тому що будуть порушення, не будуть порушення, але дуже багато людей в зв'язку з епідемією коронавіруса будуть боятися приходити на виборчі дільниці. Це особливо буде стосуватися людей старшого віку, які є дуже завжди обережними і законослухняними.